Поліція оголосила підозру працівнику митної служби. Чоловіка затримали на гарячому за хабарництво. Правопорушник вимагав гроші у громадян, які прибули в Україну через міжнародний аеропорт Одеса. В обмін на хабар він пропонував усунути будь-які перешкоди під час проведення митних формальностей із багажем. Так громадянину України посадовець запропонував за $400 США проходження без затримок митного контролю 4 валіз з одягом із Туреччини. Іншому громадянину службовець пообіцяв повернути зі складу одеської митниці раніше вилучені 9 сумок з речами. За це він хотів $700. Фігуранту оголосили підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Та частиною 2 статті 369 з позначкою 2 цього ж кодексу – це зловживання впливом. Згідно з чинним законодавством, правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна і з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.